Здоров-здоров-здоров. Всім здоров. Привіт. Чемпіони, будь ласка, чути мене, поставте плюсик. Отак, вверх, оцей палець, от сюди. Отак, вверх, будь ласка. Минулого разу техніка підвела. Чути мене, поставте плюсики, якщо чути, будь ласочка. Чути, так? Супер. Ну що ж, друзі, сьогодні тема цікава для мене і болюча для когось. Це натуральна трансформація тіла, яка може бути в твоєму житті. Дуже зараз поширено використовувати заборонені препарати і говорити, що вони є безпечними або тому подібними. Так, зараз попробую ближче поставити. От, значить, сьогодні будемо говорити про фітнес, натуральний фітнес, і запитання по натуральній трансформації будуть в першу чергу отримувати відповідь. Це нелегкий шлях, перевірено на собі. І це, в принципі, лише тільки, як я розумію, початковий ефект, тобто початкові тестування, початкові удари головою. Так, в кожного з нас є якась трансформація, ми хочемо змінюватись кожного разу. Ти скажеш, блін, мені треба там тільки кубики пресу побачити, та все. Це, як кажуть іспанці, ментіра. Чому? Тому що ти підкачаєш, побачиш свої кубики, блін, але в тебе біцуха не відповідає тим кубикам, і ти захочеш трансформуватися. Якщо ти не захочеш, в тебе буде деградація. А ми от такі люди, знаєш, особливо чоловіки, в яких, слава Богу, тестостерон високий, вони хочуть постійно змінюватись, постійно досконалюватись, там, кар'єра, та ставати бізнесменами, підприємцями. Так, зараз. У нас тут якийсь окунь не туди попав. Приховувати трансляцію. Так, кому не цікаво натуральний фітнес, будь ласка, двері відкриті, виходите, і вони захлопнуться, все. Тобто це не для вас, ну, не бере всередини. Виходимо, як то кажуть, арвідерчі. Сьогодні будемо говорити про натуральний фітнес, натуральний, друзі, натуральний, натуральний. Але ти вживаєш протеїн, це, напевно, не натурально. Люди, які деколи доводять до маразму просто все, сидить, знаєш, мене дуже от інтригує такий момент, коли люди, значить, сидять два чувака, їдять піцу, п'ють кока-колу, ну, стіл такий, там ще півасик потім підганяють їм. І вони такі кажуть, ну, той протеїн, це така туфта повна, стільки хімії там дають. Тобто люди реально беруть, завалюють в себе купу лайна, шлаку, хімічного шлаку, так? А от, наприклад, купити, якщо не говорю про ізолят протеїн, так? Я говорю про протеїн, який би, ну, навіть концентрат, він все рівно буде в мільйон раз корисніше, чим то гамно, що вони їдять за столом. Але вони тобі будуть говорити, ну, типу, спортивне харчування, ну, це ці качки їдять тупі качки. Тобто, коли вони це сказали, я зразу думаю, блін, ніби чуваки реально в дзеркало подивилися і на себе це все прийняли. Тому що хто з них тупийше, тут можна посперечатися. Я не хочу нікого образити. Є такі моменти, які деколи вже просто доводяться до маразму і деколи доводиться блокувати таких людей, які здають, ну, реально деколи тупі запитання. І вони, напевно, ще до того не підросли так, щоб трансформовуватись. Їм це не важливо. Вони там хочуть щось собі зробити, нехай собі роблять. Сьогодні ми говоримо про конкретику, я буду говорити про періоди трансформації, про моїх тренерів, про дієтолога нашого, якого ви всі знаєте. От, буду говорити коротко про це. До речі, друзі, я обіцяв, пам'ятаю свою обіцянку, провести трансляцію з нашим дієтологом. Наразі він не може цього зробити. Він обзавівся житлом і робить там ремонти. Працює і робить ремонти. А ви всі знаєте, що людина, яка працює багато,
Тим більше в нього є ще додаткова робота, ви знаєте, про яку учасники клубу це знають. Тобто він зараз не готовий, він має мати все педантично готове, тоді вийти на аудиторію так і розповісти щось. Також говорив з лікарем, який погодився, так, він, правда, зараз розлучується з дружиною і теж не може вийти, тому що в нього важливіші справи. Тому я вибачаюся, що не прийшов зараз з кимось іншим до вас, бо насправді... Я дуже хотів з ними прийти, але люди чомусь окупувались, так, як кажуть, іспанці окупаду, зайняті були. Тому зараз не про це, зараз будемо говорити суто про мій прохід, тому що рівно 2 роки початкова трансформація, ви, хто бачили в сторіс, так, фото, до та після, це, в принципі, це трансформація, яка до мене прийшла просто з бажання щось змінити в собі, так. Кожного вона якось по-своєму проявляється. Багато людей, яких я з повагою відношуся, тренери, які мене тренували, тренери, які мені допомагали, в тому числі і в харчуванні були консультації, в тому числі поки не стабілізувалося з дієтологом. Були моменти такі неприємні, що пропонували зразу вімкнути стероїди. Це вже інша тема. Після того моє відношення трішки змінилось до цих людей, тому що ну, я фанатію багатьма атлетами натуральним. Тобто натурал, який реально тренується, йому нема змісту брехати, що натуральний атлет. В тому числі і Грег Пліт. Так, можливо, хтось про нього чув. Це чувак, який замотивував не 1000 чоловіків. Особливо ті дружини вдячні от йому саме за те, що вони кинули пити. От, пити, погані звички, сигарети. Тобто це завдяки Грегу він дає свою мотивацію. І він чисто і одноманітно раз сказав, я тренуюся реально натурально, так. Багато людей там зразу скептись, там, та він, та хімік тупорилий, там ще щось. От ті диванні рицарі, вони переважно щось таке пишуть, тобто коментують, що він так не міг би зробити форму, та й тому подібні речі. Чоловік, який зробив дуже багато змін, багато слів, які він говорив, він реалізував, і не вірити йому мені немає змісту. Тому я дуже багато кроків робив по його напрямку, тобто по його мотивації. Мені це подобається. В нього немає багато інформації про тренування, в нього немає багато інформації про дієтологію. Саме тому було створено клуб. Зараз розкажу коротко. З 2016 році, значить, от я собі занотував старт після сушки. Це було так. Не дістало бути дрищом. Реально, я просто стояв такий, в дзеркалі дивишся там, ну, вроді прес видно. Ну, блін, та й так, якби виділяється там бокові косі, значить, дельти, ну, трішки там показують себе так. Ну, але немає якоїсь пропорційності, немає того всього, що я б хотів бачити. Це почало виносити. От цей момент якраз став запуском від дрища фітнес-моделі. Саме тоді було зібрано команду. Я зрозумів, що я хочу також це перетворювати в свою кар'єру, додатково допомагати людям, мотивувати їх, в тому плані супроводжувати. Так? Набрав 15 учасників, які йшли зі мною пліч-опліч. Це була така важка трансформація, оскільки ти сам ще в тому повний нуб, так? І ти знаєш певні нюанси, ти знаєш, як просушитись, ти знаєш, як почати набирати. Тобто, я розумів, що без допомоги тренера чи допомоги дієтолога я не впораюсь. Тим більше про натуральні трансформації. Коли я зустрівся перший раз з тренером, він мені чітко пояснив, каже, дивись, от твої слабкі місця, а от твої сильні місця. Тобі вибирати, на що давити. Я такий думаю, вау, круто, супер. Подивився, і справді це спрацювало на деякий час. Значить, старт після сушки був, тому що немає змісту, якщо от зразу буду по пунктах давати рекомендації, щоб та трансляція була максимально цінна для кожного, хто її дивиться. Якщо ти приймаєш рішення трансформуватись, наприклад, зробити собі масу, так, м'язи. Якщо ти жирний, і в тебе є баласт на животі, який тебе тримає на воді, ти не можеш потонути навіть не в Червоному морі. Тобто, це круто, це прикольно, якщо тобі просто набрид, і ти хочеш трішки підкачати біцушку, чи там взагалі наростити м'язи, тобі потрібно спершу спалити жир, який в тебе є. Ти скажеш, блін, чого так, це ж довгий процес, я би міг зразу, скільки в мене там енергії. Ні, це так не працює. Ти повинен спалити жир, який в тебе присутній, щоб набирати якусь м'язеву тканину в подальшому. Тому що максимально, що ти набереш, це жир, якщо ти почнеш знову-таки бути на профіциті калорій.
Це мені чітко пояснив мій тренер. Я кажу, окей, супер. Я просушився, і ця фото до та після, ви бачили, там взагалі повний просушний ростик, який жив тільки на куриних ножках. Зараз в мене сушка була набагато простіша, слава Богу, що є вже дієтолог в клубі, і я можу звернутися до експерта, який мені розпише меню так, що я не буду відчувати голоду. В принципі, сушка в мене проходила без голоду, без ломки на солодкі. Тобто всім цукрозалежним, цукроалкоголікам, напевно, виникає питання, як? Як так? Реально, це дві різні сушки, які в мене були. Тобто сушка, яка була на від дрища фітнес-моделі, це просто адське випробування. Ти береш і ходиш весь час голодний, ти курку їсиш там без соусу, без гірчиці, без будь-якихось додаткових елементів, і тебе вивертає від того. Ти хочеш просто блюванути і навіть цього не їсти, тому що два дня ще нормально, курочка печена, там все прикольно, заходить, виходить. Але пізніше відчуття таке, ну, як кажуть в народі, та некомфортне. Некомфортне відчуття, тому що ти відчуваєш, що ти щось собі забороняєш. А це нема гіршого для психологічного стану, коли ти щось собі забороняєш. І скажу так, коли ти худнеш, ти не повинен відчувати сильний голод, сильний, зауваж. А в кращому випадку взагалі не відчувати голоду. Тобто багато людей, які приходять в клуб, які трансформовуються зараз, їм комфортно, тому що на досвіді сам подивився, як худнути, просто на рекомендаціях, так? А як худнути на повній деталізації під твою тілобудову, під твою вагу. Тобто, коли мені дієтолог все підібрав так, що я скидаю вагу, скидаю жир, зберігаю м'язи і ще й залишаюся ситим. Оце набагато крутіше. Тому, напевно, одна з переваг нашого клубу – це якраз в цьому. Але зараз не про клуб. Зараз фішка в тому, що ти можеш худнути без додаткового страждання. Ти можеш не плакати, не ходити, не бігати за бургерами, там, не дивитися, як малі діти поїдають на вулиці від Макдональдса якусь шлакотню і хотіти кожного дня просто в них це забрати. І бояти, що тебе потім посадять за крадіжку. Ні, такого ні. Немає. Тобто не повинно бути. Якщо в тебе таке є, значить ти щось робиш неправильно. Це перший пункт, який ти собі можеш занотувати, це важливо. Тому що багато людей, вони просто мають випробування. А це має бути насолода, тому що ти змінюєшся. Багато от зараз, коли ви читали листи, так, Андрій написав лист, де він каже, що він оздоровився. Я не лікар. Я не маю права його лікувати. Дієтолог не лікар. Він не має права його лікувати. Він має можливість йому допомогти з раціоном, підібрати продукти під його тілобудову. Але все в сумі, тренування, харчування прописане, точно всі мікро-макроелементи, додаткові вітамінні комплекси допомагають людині позбутися зайвих там неприємних відчуттів, в тому числі головної болі. Ти скажеш, блін, та я вип'ю собі анальгінчик і мені стане легше. Чувак, іди пий анальгінчик і тобі стане легше, тільки на скільки часу, тому що ти не забираєш причину. Що таке взагалі в більшості випадків тиск, так? Зразу, знову ж таки, щоб трансляція була максимально цінна. Так, Олеся, давайте ми вас зараз тоді видалимо, якщо вам не цікаво. Арівідерчі. Отак. Я просто деколи в шоці, що приходять люди, їм не цікаво, вони далі слухають. Нема потреби цього робити. Це відео буде цінне для тих людей, які десь, яким імпонує, яким цікаво. Трансляції. Прикол трансляції, ми говоримо про натуральну трансформацію зараз по фітнесу. Прикол трансляції. Так. Давайте зразу візьмемо конкретику, так? Якщо ти приймаєш рішення йти зараз на схуднення, перше, що ти маєш враховувати, оздоровити організм. Ні, ти не повинен брати і лікувати його таблетками чи лікарськими препаратами. Коли ти приходиш, наприклад, в клуб натуральної трансформації до нас, так, ми не можемо тебе впустити в клуб, якщо в тебе є ниркова недостатність, діабет, варикозне розширення вен з больовими відчуттями. Ці всі критерії ти повинен лікувати з лікарем, тоді прийти до нас. Ми тоді не приймаємо. Тобто, виходить така фішка, що ти, якщо ти вже суперхворий, тобто ти не зможеш себе сам адекватно оцінити і оздоровити.
Але якщо в тебе артеріальний тиск, в принципі, як в більшості людей, от я не договорив саме, чому? Артеріальний тиск, він в більшості випадків формується чому? Тому що серце починає його піднімати, тому що органи не отримують багато чого саме? Правильно, багато поживних речовин з крові. Бо ми їх засираємо токсинами, ми їх засираємо, тому що натрій-калієвий насос в організмі працює не так, як потрібно. Тому що ми їмо дуже багато солі, а дуже мало калію. Ось ці моменти вони десь виносять, тому що от твоє здоров'я буде будуватись на маленьких елементах. Сіль може тобі як приносити користь, так і може робити тебе товстим і піднімати твій тиск. Бомба, ти скажеш, блін, одна сіль? Та не вірю. Справді, ти можеш подивитися, якщо ти вимкнеш одну сіль, скільки може бути неприємних відчуттів в тебе забрано. Станово скільки? Станово не роблю. Нема змісту. Жим на груди скільки? Ти не туди попав. Канал пауерліфтерів – це трішки інше. Ми тут говоримо про натуральну трансформацію для того, щоб виглядати класно на пляжі. Кардіо скільки займає? Не роблю зараз кардіо. Я тобі не буду цікавий, тому що станово не роблю, жим у мене взагалі мізерний. У мене ціль мати об'єм м'язів, а не сили і показники, тому ти на цей канал прийшов, друже. Значить, старт був у 2016 році, після сушки я почав набирати. Тобто пішов на масонабір і в жовтні, жовтень-листопад приблизно, так? В жовтні я почав сушитись, просушився. І тоді стартнув на масонабір. Це один з найправильніших варіантів, які я тоді зробив. І дякувати моєму тренеру. Скільки разів сі на день. А що ти хочеш робити з цими відповідями? От я тобі скажу, що я їм зараз 5 разів. Якщо, ну, тобто, як це тобі допоможе, друже? Я не розумію твоїх питань. У 2017 році, в травні, перехід на сушку. Тобто, за період зими мені вдалося набрати до 84 кілограм приблизно, так? Моя вага зараз, тобто просушеного після натурашку. Один момент, який я собі зрозумів і вбив в голову. Ти повинен робити заміри. Якщо ти хочеш набирати масу, чи ти хочеш худнути, ти повинен міряти свої біцепси, свої трицепси і промірювати повністю всю важливу інформацію. Це що? Талія. Промірюєш собі додатково біцепс, промірюєш квадріцепси, ікри і можна шию. Ну, шия кардинально не змінюється, можеш слідкувати ще внизу, тобто ось кісті, так? Руки і кісті ноги. Тобто слідкуєш за тим, чи запливає твоя лімфа чи ні при наборі. При сушці ти теж можеш за тим слідкувати, тому що дивишся, наскільки очистилась твоя лімфатична система, а наскільки вона не очистилася ще, так? І ці моменти я не завжди відслідковував. Якби я це відслідковував, я думаю, прогрес би був набагато більший. І ще одне, 5 місяців занадто довго для набору. Мені поталанило, що я тоді був чистим ектоморфом. Чистим повністю. Тобто худенький, сухенький, дрищом, який сам себе не любив в дзеркалі. Тобто це десь було так 1,5 місяці. Після того пішов на набір, і в принципі жир в мене не так швидко набрався. Трішки забагато його набрав. Як мій тренер каже, чувак, ти, каже, ти міг набрати менше жиру, тобто піти, наприклад, через 4 місяці вже на сушку. Я цього не зробив. Це моя помилка, тому якщо ти будеш йти на набір, ти, наприклад, маєш таку ситуацію, як в мене, ти ектоморф, будь ласка, переходь на набір не довше 4 місяців, найкраще 3 місяці. До того ще треба морально підготуватися, правильно. Це складно, ти мені подобаєшся. Да. Я не розумію цього, хлопці. До цього треба ще морально приготуватися. Так, точно. Вадиме, це дуже важка праця, насправді. Тільки от такі моменти, от враховуй завжди. От підеш на набір, хтось там піде на набір, так? От Ромівчик. Не переживай, каже. Підеш на набір, маєш мати 4 місяці. 4 місяці. 4 місяці, не довше. Тарасе, привіт. З Тарасом ми зараз йдемо на набір також. В нас поступова стратегія відновлення м'язового корсету. Парадокс, який ми сьогодні помітили в Тараса, так? Ти скажеш, блін, як при наборі виділити, чи ти затікаєш, чи ні? От, наприклад, в Тараса ситуація така. Ми з ним проходили сушку і чітко помітили, що ноги в нього сушили самими першими. А прес – самий останній.
Тепер робиться все навпаки при наборі. Значить, його генетика, яка в нього от зараз є показником, того, що він набирає воду, можливо, ми десь даємо трішки багато солі, можливо, ми трішки багато чогось іншого додаємо, тобто дієтолог вже це скоригує. Добре, що він це звітує нам, так? Ти відслідковуєш, якщо ти знаєш, як тебе було до того, ти можеш автоматично скоротити собі шлях вже в майбутньому. Тобто ти можеш йти і досягати результату швидше. Хочу, щоб кожен з вас забув про швидкий результат, про швидку трансформацію. Багато є розважальних каналів, там такі, накачай там плюс 10 кілограм за місяць, та, і людина розповідає, як вона це зробила, з якими таблетками, що куди колола. В безпечній кількості таких штук не буває. Тобто, як говорить мій лікар, як говорять лікарі, з якими я спілкуюся, безпечного впливу на ендокринну систему не буває. Просто його нема. І коли мені приходить людина і починає говорити, Ростик, хочу на набір до вас прийти. Хочу на набір, значить мені треба 10 кілограм за місяць. Я кажу, ти можеш отримати 10 кілограм на місяць і ще допиши, що ти отримаєш в комплекті. Знаєш, це як бонус, акція. Ти приходиш в сільпо, тобі щось там докидують, кажуть, ну, чувак, візьми ще то. Буде взагалі дуже дешево і класно. Що ти візьмеш? Можливо, ниркова недостатність. Що ти візьмеш? Можливо, це буде ферментативно... Як це називається правильно? Ферментативний застій. Тебе буде тошнити, в тебе буде постійно рефлекс рвоти, ти можеш мати постійну ізжогу. Плюс це все може перерости, тому що кількість солі буде завищена і ще й дуже різко. Перерости в те, що тебе буде ну, просто спрагою також давити в горлі, та ти будеш хотіти пити постійно. Плюс, що ти можеш отримати, це оцей натрій-калієвий баланс збити і отримати отьоки, які ти не бачив раніше ніколи. Ти за рахунок води, тобто лімфа твоя напухне, так? І ти будеш ходити товстенький і радіти, що в тебе плюс 10 кілограм. Але як ти пройдеш по аналізах, так, навіть навіть аналіз крові, ти будеш шокований, тому що ти там побачиш не те, що ти хотів. Люди думають, я наберу 10 кілограм, і все, я буду щасливчиком. І ще й за місяць. Не дивіться на канали, які пропагандують щось, так? Це розважальні канали. Люди показують форму на стероїдах, можливо, на ще якихось додаткових препаратах, так? І ти хочеш це скопіювати, і тим більше хочеш це зробити натурально, це називається гвалтування свого організму чоловіче. Тобто не потрібно цього робити. Тарас Свідок, Тарас зараз проходить у нас курс набору. Він може сказати тобі чітко, що набір проходить повільно. Адаптативними функціями, тобто адаптація організму, вона повільна. Є гомеостаз, правильно, в нашому організмі. Якщо ти, наприклад, жив 2 роки, в одному стилі, і тут ти різко починаєш все змінювати, чувак, ти застрягнеш. Тобто десь буде косяк. Тим більше, перше може просісти твоя ендокринна система, потім ЦНС не витримає, якщо ти ще будеш мати виснажливі тренування. Цього робити не потрібно. Звісно, зараз багато хто послухає, каже, блін, та як так, я дивився, там чувак набрав 20 кілограм на бодібілдингу. Ти напиши, запитай в нього, можливо, про препарати, які він приймав. Як, може, він контролював свої аналізи, коли він це робив. Цього ти не бачиш. Ти бачиш зворотню сторону. Типу, чувак набрав 20 кілограм, супер, я теж хочу. Тільки якою ціною ти це зробиш? Ти більше в натурашку. Це є неадекватність. Ось так. Що ж було далі, друзі? Що ж було далі? Значить, в травні перейшов я на сушку. І до листопада сушився. До виліту в Іспанію у мене була сушка, потім перед вилітом я пішов на набір для того, щоб трішки припастись, заповнити глікогеном, запастися жирком, тому що не знав, це кава, не знав, як буде в подальшому, тобто які продукти в Іспанії, так, як я буду харчуватись, як я буду тренуватись. І цього всього я не знав, тому я пішов на набір, на 20 днів я набирав суто по програмі нашого дієтолога. Так, мені вдалося тоді відновити трішки м'язовий корсет, тому що після сушки, після схуднення важливо відновити м'язовий корсет. Ти скажеш, блін, чого так? Тому що, якщо люди, от дивися, знаєш, є багато жирних людей. Наприклад, він каже, все, я сідаю на дієту, я починаю худнути. Він худне. Схудне там 5 кілограм. Бог йому дав розум, він там схудне 5 кілограм, супер. Після того, що він робить?
він починає знову їсти те, що хоче. Тому що він зривається. Дієту, можливо, не так побудував, може щось не побудував з іншого боку чи з іншого, тобто щось пропустив. Почав знову набирати. Але коли він худнув, особливо коли він худне на дефіциті калорій і не тренується, в нього піднімається гормон кортизол. Коли дуже сильно падає глюкоза, інсулін не може справитись, кортизол що робить? Він кричить, каже: «Гей, чуваки, що за фігня?» Він запускає процес, який? Глюконеогенез. Що таке глюконеогенез? Так, це генерація глюкози. Але яким чином? Тими білками, які не використовуються. Твої білки переводяться в енергію. А де твої білки, які не використовуються? Де вони знаходяться? Більшість органів постійно працюють. Є там деякі додаткові тканини всередині, тобто, які можуть не використовуватись. Але в більшості випадків це наші м'язи. І людина палить м'язеву тканину цими тупими дієтами, так? Вона втратила м'язеву тканину, потім починає знов жерти, не тренуючись. Вона набирає знов чистий жир, і вона стає знов в мінусі. Це так само, як ти, от, наприклад, хто торгував на Форексі, так? Або на якихось біржах, на багатьох лохотронщиках таких. Ти торгуєш, якби, так? Ти збільшуєш лот, ти в мінусі. Потім ти ще збільшуєш лот, ти ще в більшому мінусі. І виходить так, що все працює проти тебе. От таким самим чином люди потрапляють на схуднення. Вони худнуть за рахунок м'язів, потім зриваються, худнуть. І достатньо 10 таких дієт, щоб потім збільшити холестерин в крові. Ліпідопротеїни високої і низької плотності зашкалюють просто. Глюкоза плаває, теж зашкалює. Кетонові тіла, в принципі, не зашкалюють, тому що жир сам по собі не використовується як енергія, бо завжди є запас. Людина отримує перший крок до чого? Інсульту, інфаркту. Але потім вона говорить, що якась дієта чи якесь харчування там в інтернеті не працює. Тому що вона зривається, вона постійно набирає ще більше. Проблема в тому, що вона підходить жопою туди. Ну, вибачте мене за слово, за різкість. Вона підходить туди реально сракою. Замість того, щоб підійти логічно, якщо ти те, що не використовуєш, твій організм буде спалювати, значить це твої м'язи, ти повинен якось їх активовувати. Якщо ти навіть лінива свиня, то візьми і пройдися собі, підтягуйся на турніку, на брусах. Тобто запустити цей процес збереження твоїх м'язів, щоб мозок розумів, блін, трицепс, значить, використовується, біцушка використовується, брахіаліс використовується, квадри використовується, косі живота використовується, прес використовується, ноги використовуються, ікри використовуються, значить я буду робити що? Брати білки, які присутні в крові. Білки, амінокислоти, там вони спочатку спалюються. Потім вже, якщо ти в крайньому випадку знову будеш витримувати це харчування, так, дієту свою, ти будеш втрачати що? Ти будеш втрачати свої м'язи. Тарас нам написав, це важкий шлях, не так фізично, як морально. Організм свій направити в інший бік. Але коли вже направиш назад, йому дороги немає. Він вже потребує цього, бо кайфує від результату. Це сказав Тарас, учасник нашого клубу. Привіт всім. Виходить так, що ти реально кайфуєш, тому що твій організм переходить в стадію гомеостазу. Що це таке? Наприклад, от автомобіль. Ти коли хочеш його штовхати, так, в кого там іномарки, можливо, з тим не стикалися, але люди, які мали машини досить такі старші, вони стикалися з тим, що треба деколи було її попхати, цю машинку. І коли ти от тільки на старті її розпихаєш, вона так повільно, потім вона по накату починає їхати, по інерції. Так само твоє тіло. Не потрібно категорично брати і міняти раціон кардинально вже сьогодні. Тому деякі учасники, які приходять до нас, особливо в клубі сексуальних тіл, це відбувається на сушці. Вони прийшли до нас, і поступово вони розганяються. Вони падають на вуглеводку. Вони мають калораж плюс-мінус 150 калорій від свого потенціалу верхнього, так, якщо використовувати тренування. І ці моменти вони враховують. Основне, що потрібно тобі зробити, це акцент на продукти. Тому що багато людей падають на монопродукти. Це те саме, що в машину заливати лише бензин. Чи далеко ти доїдеш без заміни масла? Ніхто не знає. Але це недовго буде точно. Це тобі кожен доктор скаже, лікар, дієтолог і навіть людина, яка буде проходити на вулиці. Ти повинен давати те, що організму потрібно. Нещодавно я собі зараз замовляю такий холестиметр, так?
це такий препарат, який заміряє холестерин і заміряє глюкозу крові. Тобто подивитися, як і що відбувається, коли я набираю, коли худну, що можна це було робити вдома. Тому що ви знаєте, холестерин – це аналіз не з дешевих, тобто щоб здати цей аналіз, подивитися. Мене запитує учасник, до речі, питання таке чітке задав. Каже, а на що тобі холестерин? Холестерометр, тобто в тебе ж, ти ж худий, нежирний. Я кажу, бачиш, от цей учасник прийшов з стадії ожиріння, в нього був завищений холестерин, ми спочатку з ним боролися саме вимикати цей холестерин, так? І тут виходить, що він мене запитує, а навіщо тобі, ти ж худий? А в мене інша проблема. У мене його може бути замало. Якщо замало холестерину, що буде замало? Правильно, тестостерону. Інших гормонів, ендокринна система працює, оболонки клітин працюють на цьому. І цього буде замало. Де я це візьму? Тобто я не можу цього контролювати, так? Якщо я не буду бачити, як себе показує організм. Наприклад, на сушці, так? Вгадати, скільки дати жиру тобі, тому що я ще з вуглеводами також їх споживаю, вони можуть просто взяти і піти в жир, в жирове депо. А це може бути проблема. Тому так, перший процес мій був від дрища з моделі, тобто це був чистий набір, мені сподобалось, приблизно було набрано 8-9 кілограм чистого просушеного м'яса, мені це сподобалось, я такий захоплений був, і коли мій тренер каже, ти так не радій, не підпригуй, бо, кажуть, даришся головою, та, об стінку, він мені каже, зупинись, проаналізуй, результат хороший, просто ти ектоморф, в тебе були свої переваги. Жиру ти набрав менше, просушився, маєш гарну форму, тобто все гаразд, супер. Пам'ятай, при наступному наборі в тебе буде набагато важчий процес. Я не сильно в це вірив душею, так, всередині, але розум мені говорив, чувак, це так, тому що ти не зможеш більше набрати. Натурашко, зараз моя вага 83 кілограми. Тобто 4 кілограми чистими було набрано за період натурашко виключно на продуктах. 4-3, тому що я хочу ще трішки просушитись, потім відновлюсь, я вам скажу точно, скільки було набрано. Мій тренер був правий. Період 5 місяців набору маси від дрища фітнес-моделі. 5 місяців, 5. Потім було набрано 4 кілограми. От по натурашку. Але, з одного боку, я отримав також критику, мені сказали одне – ти можеш зараз піти на свій компроміс, який ти запустив там в соцмережах, так, я запустив натурашко, хотів повністю натурально на продуктах і в тренажерному залі. Тобто продукти, тренажерний зал, без додаткових добавок, починати набирати масу. Це трішки мене зупинило в досягненні більшого результату. Я в цьому впевнений, але я прийняв це рішення чітко сам. Причиною того було те, що мені всі говорили з боку, от, з ким я спілкувався, так особливо навіть ці люди, які вже сидять на гормональних препаратах, багато знайомих, друзів зі Львова, так, от вони на цьому сидять. І, ну, як то не сказати тобі, що там без препаратів в тебе, там, без взагалі навіть протеїну чи БЦА не може бути ніяких результатів. Я кажу, окей, супер, не буде результатів, давай я спробую. Слава Богу, Бог дав терпіння, 4 місяці пройшло. Правда, набралось дуже багато жиру. Ну, тобто, реально, от при натуральному тренінгу в мене набралося одна турашка близько 9 кілограм жиру, а при дрищі, тобто від дрища фітнес-моделі, десь набралося 4 кілограми. Це вагомі зміни, тобто на те, щоб вживати спортивне харчування. Але для себе я доказав, що це можна робити на продуктах. На простих яйцях, на простій гречці, на простому рисі, на тому подібних штуках. І хто б тобі ще не говорив, ти можеш його направляти до мене, ми з ним про це говоримо, тому що на власній шкурі відчував. Відчути на власній шкурі – це дуже якось, знаєш, так, ти дуже педантично можеш пояснити навіть людині, яка не вірить нічого. Тобто нічому не вірить, вона от така скептична і не хоче знати. Так? От, вона каже, цього неможливо і все. Таким людям в мене є аргумент. Та, це неприємно. Натурашко сам проходив по собі дуже неприємно, дуже багато їсиш. Ти йдеш після спортзалу, ти жуєш оці яйця, так, наприклад, бо я не міг собі дозволити купити протеїн, бо це натурашко, який без будь-якого спортпіту. Жуєш яйця, та жовтком, та будь-які, так, ти маєш їх дуже-дуже добре прожовувати. Дієтолог мені постійно отак повідомлення. Ти добре жуєш? Уявляєш собі, це адекватне повідомлення?
От ти з кимось так переписувався, там, ти добре жуєш, так? Ні, це неадекватно, і це інколи викликало такий дисбаланс, типу, блін, чого я докотився, так? Мене питають, чи я добре жую. А насправді це важливо, тому що пережована їжа, яка була краще, вона швидше засвоїться. А це було потрібно для того, щоб піднімати амінокислотний пул, білковий пул в організмі, щоб запустився синтез білка. І це всі от ті моменти, вони були в голові. Ти повинен дуже багато чого контролювати. Спортивним харчуванням такого контролю немає. Тобто, ти прийшов, БЦА під час тренування, після тренування можна випити потім протеїнчик, далі повноцінне харчування і все. Тебе більше нічого не хвилює. А все інше починає кусати. От як на турашку дивишся, ти реально я от спробую згадати, скільки в мене було така штука, як іжога. Я не пам'ятаю, як це називається по-українськи в нас. Не пам'ятаю, іжога, це ніби російське слово. Іжога. Вона дуже часто в мене була. Якщо два рази в тиждень в мене не було іжоги, це, блін, я просто був дуже радий. З дрища фітнес-моделі, коли б використовувалось спортивне харчування, такого не було. Тобто ще один вагомий аргумент, що тобі буде комфортніше в шлунку. Ти не будеш якось запорювати свій шлунок. Я тоді прийшов, кажу, Вася, дивись, така ситуація. У мене від харчування, яке у нас прописане, іжога піднімається. І що він мені говорить? Каже, ти повинен брати і додати собі клітковину в виді... А, печія, дякую. В виді такому, як, наприклад, капуста, так? Чому капуста? Пояснення дуже просте. Вона допомагає в засвоєнні, вона очистку проводить, тому що вона не засвоюється сама. Капуста, можна сказати, на 80% виходить з організму. Та, білокачана, всі ми її знаємо. І тоді я крокою зняло. Тобто я додав собі майже до кожного підходу з їжі, особливо великих м'ясних кусків, дуже багато капусти. І це знімало печію. Маленькі такі хитрості так допомагали якось викручуватись. Але якщо б цього не було, якщо б я це робив сам, чоловіче, я би просто тріснув. Я не знав, що би робити далі, як діяти, як зробити так, щоб не було цього чи цього чи цього. Тобто з натурашку, напевно, я би швидко завершив і почав нормально харчуватись на спортивному харчуванні. Так? Але інколи ціль, вона дорожча всі гроші, і треба було зробити і досягнути той результат, який я собі очікував. Тобто по натурашку ефект був на плюс 3-4 кілограми. Ось. Між тим, в мене була пауза, повний релакс. Я приїхав в Іспанію перед стартом натурашку. Цілу зиму. Море, пляж. Ходили в церкву, прославляли Бога, відпочивали, насолоджувались, каталися по сонячних парках іспанських. Тобто, я їв виключно їжу, яку давали мені в готелі. Все. Купував собі деколи хамон, там додаткові їхні ковбаски оці такі в'ялені. Дуже багато цього їв. Ну і не слідкував за харчуванням. Просто дав собі розслабитись. Це було приблизно 3 місяці. Прилетівши сюди, почав собі давати такий релакс на 3 місяці. Потім запустив проект «Натурашку». Такий психологічний крок треба деколи зробити, тому що ти відчуваєш, по-перше, що психологічно ти вже не хочеш йти в зал. Бувають такі моменти, ті, хто тренується, так, ті, хто якось трансформовується, походиш ти рік, і потім вже може падати оцей такий мотиваційний потенціал. Ти можеш просто йти в зал, як зомбі, так, і, по-перше, не викладаєшся там, по-друге, ти не отримуєш результату від того. Ти будеш відчувати себе ніяк. Тому психологічний релакс – це дуже класна штука. Дякую Богу, Іспанія допомогла в цьому. Особливо, коли в Україні в нас дощі, там сніг, ти собі лежиш на сонечку, загораєш трішки вітаміну D в організмі, поїдаєш все, що хочеш. Тобто, твій організм починає розуміти. Повернувся нарешті мій хазяїн, та? Повернулася та людина, з якою я раніше був. А то був якийсь жорсткий чувак, який постійно все контролював. І це було не дуже приємно. От потім, коли запустив натурашку, поступовий перехід в мене був дуже такий кепський. Було дуже важко, тому що дуже велика кількість глюкози в організмі. Мені не дадуть збрехати учасники, які йдуть на масонабір. Іде такий момент, коли ти просушився, так? І ти починаєш... До речі, натурашку я хотів також спробувати набрати
не з повної просушеної форми. Тобто мій процент жиру був десь приблизно 13%. Це чи не одна з моїх помилок, яку я зробив. Тому що я хотів запустити і до літа встигнути потім просушитися. Але не так все було, як писалось, так? Момент в тому, що процент жиру мій тоді був десь 13-14% і різко зростав, коли я почав набирати на продуктах. Можливо, якщо б я просушив гарно організм, дав ще місяць-півтора на просушку, так, спустив десь до 11% жиру, можливо, тоді не було б так багато жиру набрано в подальшому. Тому що де 95 кілограм моя пікова вага, так? Пікова вага була 95 кілограм, потім стала от зараз 83 кілограми, тобто в просушеному стані. Це дуже велика кількість жиру. І цього не могло би не бути, хоча б тих 2-3 кілограма мінус, якщо б я просушився до того. Що я зараз п'ю? Я п'ю каву, ось кавуська. Бачиш? Я п'ю каву. А, і водичку ще п'ю. Пам'ятаю момент, який мені дуже сподобався в Натурашку, що ти можеш, в принципі, якщо так розбити харчування, от повноцінно, перша програма, яка приходить мені від дієтолога, я повинен був просто їсти, їсти, їсти. От реально, все, що я мав би робити, це тільки їсти. Я кажу, гей, чоловіче, в мене тут курси, в мене тут іспанська, в мене там скайп з конференції, там робота, ще щось. Він такий, окей, змінив, певні деталі додав, додав більше калорій, все. Тобто я вже себе тоді якось повноцінно почував, тому що я харчувався, не був ніколи голодний, в мене було постійно все сито, я собі дозволяв їсти шоколад, тобто ну, це теж був свій релакс, але він був важкою ціною. Тому при наборі, якщо ти йдеш, в першу чергу ти худнеш, просушуєшся, хоча б до 11-12%, це для чоловіків і жінок, там не опускайтесь нижче 17%. Ви знаєте, у вас інше завдання в цьому світі. Ви знаєте, що в цьому світі ви маєте більш відповідальні речі, ніж чоловіки, в більшості випадків. От, і просушуватись вам нижче 17, це трішки, як трішки, це дуже сильно буде впливати на ваш гормональний фон. Тому ось так. Ось такий десь був період по Натурашку. Мені, чесно скажу, мої враження... Можна було багато де спростити, багато де що додавати, але цей досвід, який є, він, дякувати Богу, для мене є безцінним. Тобто для дієтолога я є просто кейсом. Так? Ну, він бачить от до та після так, результати, він вже може працювати з іншими клієнтами. А для мене це більше, ніж якийсь кейс, більше, ніж якийсь результат. Тому що коли люди з боку всі тарабані, що не можна нічого набрати натурально, і ти потім це руйнуєш. Та 2 роки – це немало. І це небагато для натуральної трансформації. Тим більше плюс 12-13 кілограм отримати дуже важко. Якщо підходити до систематично, тактично, ти це зможеш зробити. Як це робити? Ми говорили цілу трансляцію. Моменти, які присутні. Це перше, харчування повинно бути в тебе повноцінним і без зайвих таких... маневрів, знаєш, багато людей, от те, що я говорив, приходить дівчина з хлопцем у ресторан, значить, і дівчина така каже, знаєш, я сьогодні на дієті, я на дієті, от, я так тортик і сочок фреш буду. Ну, мужик собі нормально, каже, я собі буду рис там, чи там макарони твердих сортів, таку здорову, таку стейка собі взяв, та, там, закидується ним. Їй приносять такий маленький кусочок тортика Спартака, вона п'є сочок фреш, фреш, тому що це ж корисно, все здорово, так? А він їсть таку здорову порцію. І парадокс, він отримує більше макро-мікронутрієнтів, він отримує меншу калорійність, він забезпечить організм повноцінно, а вона підніме що? Правильно, інсулін до пікової зони, якщо він не буде справлятися, тому що фреш і тортик – це така комбінація, для інсуліну дуже важка. Є ймовірність того, що приходить, от так, як все відбувається, так? Тебе підвищується інсулін. Тебе підвищується глюкоза і підвищується інсулін, правильно? І бувають такі моменти, що от інсулін не може справитися, глюкоза далі піднімається, піднімається, і на допомогу приходить кортизол.
А кортизол, він не розбирається. Це як беркут з дубинками, та, чи як там їх називають, у ці супершвидкої реакції там, підрозділи. Вони приходять, починають всі гасити, навіть своїх. Так само кортизол каже, так, інсулін відвали. Я тут вирішив все сам. Перше, що він робить, вісцеральний жир, запаковує тобі жир. Друге, що він робить, що? Правильно, твій жир, який потім ти показуєш на пляжі. Бомба, але ти з'їв тільки тортик і з'їв тільки сочок. Тобто, якщо ти робиш такі от бомбові сніданки, бомбові обіди, будь готовий, що інсулін не справиться з тим. Йому на допомогу прийде друг, кортизол, який запакує тобі, куди треба і що треба. Тобто, це без питань. Деякі люди кажуть, я їм, і я не поправляюся. Я не можу поправитись. Що робити? Або деякі навпаки хвастаються там, скільки я їла, які там дієти, я того нічого не признаю. По-перше, в більшості це пишуть молоді люди. Так, в молодих це набагато простіше. Але за це все відповідає не кістка ось тут, не кістка на нозі. За це відповідає інсулінова чутливість. Тобто є інсулінова чутливість, от коли, наприклад, інсулін, він піднімається, глюкоза піднімається, інсулін починає розносити, значить, продукти клітинам, каже, стукає в клітинку, каже, привіт, тобі треба? У мене тут є, дивись, амінокислоти, у мене тут є от енергія для тебе. А клітина не може, бо тому що рецептор затуплений інсуліновий, тобто вона не може його нормально відкрити і прийняти. І коли інсулін з тим всім ходить, його ніхто не приймає, він такий обіжний приходить в печінку, то все віддається. І йде куди? Правильно, перетворюється в тригліцеридики, які потім заганяються в твоє жирове депо. Тобто твоя жирова клітина завжди рада прийняти. Завжди. Але це відбувається з часом. Деякі люди починають дуже жирніти там, після певного періоду часу, після гормонального там, як це буде правильно, дозрівання ось. Деякі люди взагалі все життя не жирніють. Так? По-перше, в них в раціоні калорійність дуже висока може бути, але вони попадають в цю свою активність і калорійність. А є люди, яким тільки подивитись на щось солодке, і в них вже починається от ожиріння. От реально. Такі люди теж бувають. Але для всіх них є певні системи, по яким можна допомагати. Якщо ти цього не будеш використовувати, тих певних систем, це може бути збудьки. Ті люди, які сидять зараз сильно кричать, що не поправляються, я знаю таких людей, які поправились 2 місяці, от кричали, потім вони розжиріли. Я кажу, а як так? Ой, ти знаєш, я роботу поміняла, я пішла на нічну зміну, от, я кажу, ну, я там їм нормально, в принципі, робота не пильна, сижу, слідкую за комп'ютером, і трошки мене рознесло, кажу, трошки, ти набрала майже 12 кілограм. Ну, так, я почала більше їсти, вони починають оправдовуватись. Але до того, коли в них була дуже швидка активність, вони мало що їли, тобто вони ледь забезпечували організм, інсулінова чутливість, тому що процент жиру не зашкалював, була дуже класною. Вони тоді кричали на весь світ, що дієт немає, дієти не працюють, там чи тому подібні штуки. Я теж підтримую це. Є корисне харчування, яке допоможе як схуднути, так і набрати. Але коли такі люди кричать, а потім вони змінюються, вони не можуть зрозуміти, що ендокринна система змінилась, вони не можуть зрозуміти, що харчування в них пішло навкусяк, так? Активність впала. І вони думають, що завжди будуть худенькими. Так? І любити себе такими, як вони є. Тобто завжди, якщо подобаєш собі таким, як є, без питань, тобі нічого не треба, ніяких змін. Багато людей, які реально приходять, кажуть, а я от хочу в клуб. Я кажу, а причина, чому ви хочете в клуб? Від кого прийшли причину? Ну, я ще точно не знаю, я кажу, тоді вам не потрібно донести. От ви точно не знаєте, що ви хочете. Люди, які конкретно приходять, от кажуть, блін, мене задобав жирок, я хочу от реально позбутись його і в подальшому його зберігати форму. Тому що я знаю, як я колись був, мені зараз важко зашнурувати шнурок, так? От він говорить так. Учасник клубу каже, я не можу зашнуровувати шнурівку. Мене це злить. Я відчуваю себе неповноцінним. І відповідно ця людина, вона має ціль і приходить, і трансформовується. Навіть банально, та? Не може зігнутися, зашнурувати шнурок. Мусить сідати, спиратися, придумувати нові техніки. Його це злить, він починає мотивуватися. Навіть банальна така причина може допомогти. А є люди, які приходять, ну я не знаю, ну мені типу треба, так мені жінка сказала, там, або моя дівчина сказала, що я жирний, там, чи ще щось. Ну це не є причина, ти завтра спригнеш, а гроші втратиш. Як правильно качати спину? Правильно качати спину – це не порушувати технологію саме рівної спини, це дуже важливо. А далі, я не знаю, яка в тебе спина, що в тебе відбувається, друже.
Подивися, які вправи тобі максимально підходять, що ти хочеш прокачати. Так? В мене, наприклад, була цей сколіоз. Лікарі казали, краще взагалі не займатися ніякими вправами і тому подібним. Моє рішення було чітке, я буду тренуватися, буду пробувати. Я тоді додав турнік і після того робив тягу в нахилі. Є така штука, подивись. Якщо ти будеш це все дотримувати, робити, можливо, тобі сподобається. Тому що це, кажуть, база. Та? Що таке база, коли працює дуже багато суглобів? Ось так. В принципі, шлях, який був пройдений до трансформації, мені сподобався. Зараз є план, який не знаю, коли запущу. Назвав його так – «Натурашко плюс наука». Там будуть використовуватися протеїни, можливо, буде аспаркам використовуватися, будуть використовуватись БЦА. І будуть тренування зовсім інші, зовсім трансформовані. Ті, хто прийдуть зараз на набір маси в клуб, вони теж можуть спробувати. От ми з Тарасом будемо йти пліч-опліч по набору. Дуже мало учасників, які набирають, більшість учасників худнуть. Ті, хто прийдуть, та в нас набір маси, він дорожчий, ніж схуднення. Ті, хто прийдуть, ті, хто вкажуть якусь вагому причину, чому вони хочуть трансформуватись, набрати, їхня ціна буде така, як для схуднення. І тоді виходить так, що ми будемо з ними пліч-опліч, я буду трансформовуватись, і вони. У мене болить коло шиї в самому хребці. Друже, дивись, може бути біль, яка виходить десь з інших частин тіла, може передаватись туди. Тобі потрібно піти, зробити рентген, подивитися, взнати взагалі, що відбувається, нехай тобі прощупає хірург саме болюві відчуття, де вони знаходяться, знайде локацію. Можливо, він тобі щось скаже, тому що шия, не жартую з нею. Шия, хребет, це... Подивись відео, як люди собі надривають спину, шию. Деякі потім в інвалідному кріслі. Самостійно не берись за це. Тому що от, коли я приходив... Остеохондроз, Вадиме, дякую. От з остеохондрозом приходив, значить, я в поліклініку, так, постійно проводив аналізи, проводив рентгени. Вони були такі шоковані. Чому ти так багато разів приходиш, чому так багато ти все аналізуєш, ти що саме тут такий цікавий, чи що? Я кажу, ні, мені просто треба знати всю інформацію, щоб я якось більш-менш знав, як мені зробити так, щоб я міг якось допомогти своїй спині, тому що все дитинство я тільки її робив зле. Тобто я сидів за партою, як олень, там, носив дуже важкий рюкзак, який нікому не потрібен зараз, там, моя математика, чи література, чи біологія, там, нікому не впарлась. А я таскав з собою ті книжки по 2 кілограми. От. І я просто, ну, відчуваю вину перед своєю спиною, так. Скажу так. Ходив, взнавав, дивився, і потім з тими всіма аналізами, даними йдеш до тренера. Якщо в тебе немає ніяких запальних процесів, якщо це просто десь м'язи защемлюються, так, тоді це інша справа. Якщо в тебе там є якісь додаткові діагнози, тоді тобі не варто навіть щось починати самостійно рипатись. Довірся лікарям, пролікуй це, і тоді вже от широкі плечі, дивись, ти зараз говориш про дві паралельні речі. Ти спочатку оздорови своє тіло. Якщо тебе болить біля шиї, а це, повір мені, шия, це от, ну, подивись відео, напиши там, як там ламають спину в залі, та, от, подивись в Ютубі. Там багато людей шию собі скручують, багато людей ламають собі спину. Після того вони, ну, або не функціонує їхнє тіло, або функціонує не так, як воно функціонувало раніше. А ти зараз хочеш перевести на широкі плечі. Широкі плечі, ти маєш про них думати тоді, коли ти вилікуєш ось це больові відчуття, яке в тебе присутнє в шиї. Бо ганятися за одним і хотіти інше. Що таке широка спина? Широка спина, вона буде сама по собі ставати ширшою, коли буде рости сама ширина от цих груб м'язів. Розумієш? Щоб їх наростити, ти повинен працювати з більшою вагою. Щоб працювати з більшою вагою, ти собі не можеш це дозволити з больовими відчуттями в шиї. Тобто ти попав в замкнуте коло. Тобі потрібно просто вирішити, що робити. У мене така сама біда. Навіть були сильні головні болі. О, Богдане, розкажіть, як зараз у вас?
До речі, у вас були болі, були температура дуже часто. Зараз воно нормалізувалося? Після... У мене теж остеохондроз, шийного відділення хребта, головні болі, як наслідок. Вадима це є. Вадим знає, чітко розуміє, що він робить. Вадима, до речі, як зараз з головними болями? В тебе класний прес. Дякую, дякую. Дякувати Богу. Бог дав так генетично його. Все зараз добре. От Богдана, слава Богу, все добре. Він тримається. Деколи він, звісно, побалується такими якимись речами, які мені не зрозумілі. Не знаю, хто його на це наюджує. Але все поступово. Він... Кожен повинен попробувати на собі. Вона сьогодні була в гостях подруга своєю дитиною маленькою. І вона от взяла з столу скатерть, так? І кинула на підлогу її. Після того вона бере і на неї стає і хоче піднімати. Тобто в мене було бажання її стримати, ну, тобто вона сама собі підйорне і впаде, так? А потім думаю, а коли вона виросне? От хто її втримає, так? В принципі, впаде на коврик, сильно не вдариться, так? Але зато зрозуміє, що так робити не можна, під себе якби нічого не забирати. І вона бере, хоче забирати, піднімає і гапається трішки на попу. Потім другий раз, коли я поставив її на це, і вона вже піднімала, дивилася, що не стає туди ногою. Ми кожен трансформуємося, кожен росте в нас. І я теж деколи бавився такими речами, та, там, вітаміни приймав отак просто пачками. Коли я показав дієтологу, був, як я харчувався, та, от, дивись, в мене там вітамін Е був, вітамін А, вітамін... І ще якийсь комплекс вітамінів, потім якийсь був незрозумілий риб'ячий жир. Він каже, от все, що в тебе є, викинь. Викинь просто його і не бався зараз цим. Тому що є поєднання. Наприклад, певні вітаміни, такі як вітамін Е, він засвоюється дуже класно з вітаміном С. Тому що сам вітамін Е, якщо приймати в капсулах, він є токсичний для організму. Є хороша сторона, є токсична. І якщо ти того всього не знаєш, ти можеш собі вітамінами принести не користь. Давно не було, рідко проявляється. Супер, Вадиме. Дякую за відповідь. У мене їх немає. Колись боліла шия і потім голова. Костоправ вирівняв і зараз працюю над собою. Супер. Ну, тим більше, якщо тебе відчуваєш біль при згинанні шиї, терміново біжи до лікаря. Такі повідомлення, вони тобі самі от відгукуються, так? От прочитай свої повідомлення, друже. Болить шия, коли ти згинаєш її. Ти думаєш, це нормально? От скільки нас людей зараз? 9 людей дивиться, так? Як ви думаєте, це нормально, коли от шия зараз згинається? І болить. От в людини бачу, наприклад, я зму шию назад і починає боліти в хребті. Як ви думаєте? От дайте фідбек, будь ласка. Тому що інколи пробуєш так донести по-іншому, та людина може думати, що це всіх так, чи що. Я вже був в лікарні, він каже, воно само мене. Круто. Мені, знаєш, скільки раз так говорили остеохондрозиком? Мені казали, типу, ну, все, а що ти будеш робити там? Не тренуйся, старайся там сидячий режим тримай. Ну, якби я це робив, я не знаю, чи я би зараз ходив взагалі. Повинен зробити крок і піти до іншого лікаря. Піди до приватного. Я був пішов в Oxford Medical. Ну, мені вони не сподобались як лікарі, так? Але похід був? Був. Тобто, вони мені сказали, там певну інформацію дали, аналізи провели. Вже не так було скептично, як було минулого разу. Я потім ще пішов до одного лікаря, він мені покрутив шию, почав вправляти її, тобто костоправ такий відомий, тобто мені порекомендував його друг. Після його роботи там та біль втихомирилась десь на 2-3 дні. Потім активність, далі там ти їдеш кудись, трясешся, там щось несеш важке, і знов тебе все болить. Я розумію, що костоправ тут мені не буде допомагати. І почав вводити програми тренувань з допомогою тренера. Богдан пише, ходив у зуті незручному, по 12-15 кілометрів за день. Почалися боліти стопа. Після перших 2 тижнів тренування в клубі болі в ногах прийшли. А кожен раз боліло 2 роки. Богдан молодець, болі в стопах. Піпець, не дуже все понятно. Так, може бути таке, що інколи висловлюсь незрозуміло. Насправді, ці слова в мене так там забарикадувались всередині, та я їх так виношу. Давайте так, друзі, вже закінчується час. Зараз буде завершитись трансляція. Я знову ж таки всім дякую, що ви прийшли. Ті, хто отримали для себе щось цінне, буду
радий, ті, хто нічого не отримали, теж буду радий. Тому що в будь-якому випадку ви знаєте, чи ви щось отримали, чи ні. Бо є деякі люди взагалі нічого не знають. Тому дякую вам. Гарного вам вечора. Пам'ятайте, що сон краще з 11. Всім па-па. Поки буде завершуватися, одні краще з 20 секунд. Ще допів каву.